politologiem i kulturoznawcą, a naukowo zajmuję się Ameryką Łacińską. Także prowadzę badania z zakresu bezpieczeństwa i sił zbrojnych w Ameryce Łacińskiej. I opowiadam się za tym, żebyśmy budowali dobre relacje polsko-ukraińskie, bo wiemy, że te ziemie nasze są ziemiami, gdzie jest ta tradycja. Я думаю, що цю угоду, яку ми сьогодні підпишемо, вона дасть новий імпульс для того, щоб ми більш продуктивно працювали, співпрацювали саме в галузі обмінних програм. Це ми можемо укласти угоди і на бакалаврські програми на обмінні, на подвійні дипломи. Ми можемо укласти обмінні програми теж і магістерські, обмінні програми викладачами. Вітаю. Вітаємо всіх нас і ще раз сердечно вітаю. А я дуже дякую за гостинність.